абсолютно новое изделие, и на все оплоты ставилось вот это. Поэтому это все освоено, совсем будет другая скорость, маневренности можно повесить дополнительную бронепрочность. Позволяет она Т6, Т2, 1200. Входит 1700 деталей в этот корпус. Вес его 7600. Броня украинская, Мариупольская. Да, 72-я броня. Уже новый корпус, да? А это полностью новый корпус, да, БТР. Благодаря сохраненному кадровому потенциалу завод в кратчайшие сроки за 6 месяцев полностью уже выпустил и готов к серийному производству. И сварка полностью будет? Полностью наша, да. Приехал подякувати вам за вашу працю, за те, що ви зміцнюєте оборону нашої країни. Кожний танк, кожний БТР – це знищення ворога і захист наших солдатів. Харківська броня надійно захищає наших військових, і я думаю, що і від військових, і від тих, хто безпосередньо на фронті, я хочу вам подякувати. Ну і збільшувати обсяги виробництв. Українські танки були і будуть найкращими, так чи ні? Так, ви правильно. Вони є. Большая просьба від колектива завода всецело допомагати нашому директору, наскільки це можливо. Зараз, в даний момент, ну, скажем, мы поднялись на ноги, мы живем, завод заработал. Ну, питание для нас главное, все же таки, было, безумовно, техническое переоснащение завода. Нам потребны сучасні реостаты, сучасні технологічні лінії. И я розумію, что это та задача, яку поэтапно мы начинаем робити. Кроме этого, молодежь принимается. Новую зброю без нової техніки ми якісно не зробимо. І це задача. І з цим працювати. Ну, і вітання від президента особисто просив передати трудовому колективу підтримку, і зараз бюджет буде оборони прийматись, а потім державне оборонне замовлення, так що я думаю, що задачі перед трудовим колективом дуже серйозні будуть стояти. Я хочу за дорученням президента України перейти до вручення військової техніки нашим військовослужбовцям. Я щиро хочу побажати, друзі, наші військові, щоб головне, щоб ви завжди були живими і здоровими. І харківська броня, і харківська зброя буде, безумовно, цьому сприяти. Только пушка управляете или и противотанковые ракеты? Все. Гарно выглядит, так что не? Новая четверка. Вильно. Как начиня? Добре. Порядок? Так точно. Без поганых оценок? Без поганых. Технику уже відчуваете? Так точно. С завязанными очима поведем за рычагами? Ну, ще не зовсім, но думаю так. И виробництво, и сразу эксплуатация, и сразу в бой. Участник АТО, наши герои. Дякую за службу. МКС подбережет. Техника полностью готова до эксплуатации. Треба сідати команді і за рычаги танка і ввести її в бой. Тобто вона готова до використання в бойових умовах. Тому затримки тут не буде. І військові, які її прийняли, зараз вона буде доставлена до військових частин. І відповідно буде до завдань Генштабу, до виконання завдань об'єднаних сил виконувати ті задачі, які будуть поставлені командуванням.